Вас вітає погодина Сімонія. Дізнаємось про температуру за вікном 3 квітня в суботу. В суботу-неділю свіже зафронтальне повітря пошириться на значну частину території України. У нічні години 3 та 4 квітня в західних північних областях навіть можливе зниження температури повітря до 0-2 градусів морозу. Вдень від 9 до 13 тепла. На заході України в Закарпатті в суботу 9-13, зранку і до самого вечора буде зберігатись похмура погода. У північних областях від 0 до 10 вище 0. Перша половина дня буде ясною, після обіду з'являться хмари. У південних областях від 6 до 13 з плюсом, весь день буде хмарним, вночі та вранці очікується дощ. У східних областях вночі йтиме сильний дощ, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня і зовсім закінчитись. Вночі плюс 5, вдень 11 тепла. В центральних областях плюс 12. Небо буде ховатись за хмарами. Уночі можливий дощ. Вранці він стихне. 3 квітня протягом усього дня у Києві буде триматись хмарна погода. Без опадів. Плюс 3 вночі і вдень 10 градусів тепла. Вітер північно-західний слабкий. 3 квітня в Харкові очікується хмарна погода. Дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитись. Плюс 4 вночі і вдень плюс 9. Вітер південно-західний слабкий. В Харківській області в суботу день буде хмарним. Вночі та вранці пройде дощ. Від 4 до 10 градусів тепла протягом доби. За народним календарем, якщо в цей день при сході сонця у небі спостерігаються червоні кола, рік обіцяє бути врожайним. Якщо береза лист перед вільхою розпустила, літо буде посушливе. А якщо навпаки – дощове. Якщо в цей день вдарить грім, то рік буде врожайним. За місячним календарем енергетика цієї місячної доби дає вам силу для духовного зростання. Сконцентруйтеся на найважливішій меті і перешкоду буде взято. Один із кращих днів для вирішення фінансових питань, роботи, бізнесу. Рекомендується починати будь-які справи. День прекрасно підходить для спілкування та спільного вирішення питань. Найкращий період для відмовки від поганих звичок. Дуже корисна лазня-сауна. Погода на Сімоні бажає гарних прогнозів, здоров'я, злагоди в родинах і гарного відпочинку на вихідних.